Say this, if anyone knows what these pigs are up to, hey, it's Mighty Eagle. Mighty Eagle! Oh yeah! Take that tree! Eat my foot! Tasty! Yum, yum, yum. You're welcome. De algo, si alguien sabe lo que traman esos cerdos, oye, es Águila Poderosa. ¡Águila Poderosa! ¡Oh, sí! ¿Cómo estás, Isla Pájaro? De nada. Яги. Скажу так, если кто и знает, что происходит, так это могучий орел. Перед вами могучий орел. О, да. Получай дерево! Я! Вот так! Куси мою лапу! Да. Вкусно! Ням-ням-ням! Могучий орел! Я круг! Приветствую тебя, остров птиц! На здоровье! Я вам так скажу. Якщо хтось і знає, що ці свині задумали, hey, то це могутній орел. Могутній орел! О, так! Ха-ха! А на тобі дерево! Ну, скуштуй! Смакота! Ням-ням-ням! Привіт, Такоград! Не здогадайся!